Да, в законном порядке. Непосредственно, как это было на Майдане. Вот правильно. Так вот не надо доводить до этого. Так вот не надо доводить до Майдана. Здесь есть. Невозможно общаться как-то по формации вас, там есть журналисты? Для журналистов? Для всех, да, хочет. Значит, ситуация насколько? Оскільки ми дійсно сьогодні представники громадських організацій політичних партій, ми ставили собі за мету привести, закликати одеситів приходити на цю сесію для того, щоб її зривати і блокувати. Тому що крім тих корупційних рішень, які сьогодні вони планують протягнути, ще є рішення, які стосуються побуту діяльності щоденного, яке необхідно сьогодні вирішувати в зв'язку з опалювальним сезоном і іншими питаннями. Через це ми не блокували сесію, не збирали людей. Але ми планували, щоб представники громадських організацій зайшли в приміщення. Зараз ми досягнули компромісу, що я зайду з представником муніципальної охорони і пересвідчуся в тому, що є місця чи немає. Я зайшов і побачив, що, звичайно, зал забитий тітушками, зал забитий проплаченими якимись спортсменами. Але, тим не менше, там є місце для 20 людей, які могли би вміститися, в тому числі преса. Ну, я почув, що нас, представників громадськості, туди сьогодні не збираються пропускати. І більше того, вони не збираються дати нам можливість висловитися і виступити з трибуни, оголосити свої вимоги. Це означає, що той бандитський режим, який встановлювався в Одесі останні кілька років після місцевих виборів 2015 року, вони хочуть сьогодні закріпити. І це означає, що вся політична відповідальність сьогодні за те, що буде відбуватися в стінах сесії міської ради, за ті рішення злочинні, які вони сьогодні хочуть там приймати, вона буде лежати на тих людях, які там зібралися, вона буде лежати на центральній українській владі, яка це допустила, що в Одесі чиниться таке свавілля. І це означає, що наступну сесію ми вже не будемо їй давати можливість таким чином спокійно проводити. Ми вже як 20-го числа або ще в більшій мірі зберемо своїх прихильників, зберемо одеситів небайдужих і просто заблокуємо цю будівлю і не будемо далі працювати. Тому що наша на сьогодні вимога єдина – це розпуск Одеської міської ради, це відставка Одеського міського голови і призначення негайних перевиборів. Зараз планують робити? На сьогоднішній момент я не бачу сенсу тут знаходитися, тому що повністю приміщення знаходиться під охороною, там стоять бандити, спортсмени, якісь тітушки, які чітко отримали наказ сьогодні команду нас не пропускати. А може до прокурора є? Ну, я думаю, зараз ми відійдемо, ще проведемо, порадимося, можливо, якесь рішення приймемо для себе.